Митець Олександр Корбан створив мурал на стіні історичного будинку купця Лещинського на проспекті Соборному, 52. Загалом робота тривала близько тижня. Художник виконував стінопис за допомогою акрилової фарби у стилі поп-арт, в якому малює вже 9 років. Цю постать ніхто не знає. За неділю... Цю постать ніхто не знає. За тиждень одна жінка впізнала і сказала, що вона знає, хто це. Вона виявилася просто музиканткою і, напевно, все ж таки для загального розвитку це необхідно. Це я зробив. Це мій ескіз, мої кольори. Змішувалося все це тут за будинком. Мені дали майстерню, де я змішував тони. Саме у цьому будинку деякий час мешкав відомий джазмен Олександр Цвасман із родиною. У цьому ж будинку знаходилася і перукарня його батька. У 1966 році він став одним із засновників Міжнародної джазової федерації при ЮНЕСКО. Цвасмана також називають одним із родоначальників радянського джазу. Вже пройшло більше ніж 100 років, як в Олександрівську народився Олександр Цвасман, відомий джазмен, один перший професійний, да, один з перших професійних джазменів. Внаслідок єврейських погромів родина виїхала з міста. Окрім того, тут знаходився і біограф, тут знаходився і такий салон, якщо можна сказати, моди мати Олександра Цвасмана, Пауліни Цвасман, і низка-низка інших закладів. Власне, мені здається, що це дуже гарна ініціатива, взагалі увіковічення пам'яті таких людей. З пропозицією створити мурал до міської влади звернулися самі жителі будинку. На його створення з бюджету виділили близько 80 тисяч гривень. На самом деле, ми... Всі, хто живе в цьому домі, дом маленький, тут всього 14 квартир. Насправді, ми всі, хто живе у цьому будинку, він маленький. Тут всього 14 квартир, ми дуже добре всі один одного знаємо. Коли ми створили ОСББ, одне з наших першочергових завдань було довести до ладу цю стіну, на якій зараз мурал. Ми думали перефарбувати її в один колір, а потім я неочікувано наштовхнувся на об'яву Вікторії Верес, що їх організація шукає дім для того, щоб намалювати мурал. Звернувся до неї, вона запитала, що ми хочемо на ній побачити. Я сказав зображення на історичну тематику. Ми думали і прийшли до висновку, що це буде Олександр Цвасман. Мені здається, що він тут виглядає абсолютно доречно, з художньої точки зору та просвітньою. У Запоріжжі вже другий рік поспіль діє міська програма «Сучасне мистецтво для покоління Z». В її рамках створюють мурали по всьому місту. У 2019 році з'явилося 3 стінописи на мистецьких школах. А у цьому році це вже 5-й мурал, зазначає директор департаменту культури і туризму Запорізької міської ради Сергій Білов. Ми вирішили не обмежуватися лише мистецькими школами, а взяли ще бібліотеки і взяли ще житлові будинки. Ми зараз знаходимося у Олександрівському районі, з якого починалась історія Запоріжжя, з Олександрівська. Тому ми підібрали там з десяток людей, які такі топові для Олександрівська, надали Саші, і він вже обрав сам і намалював макет. Ну, ми його погодили разом з ОСББ цього будинку, погодили з міським відділом охорони культурної спадщини, почали працювати. У подальшому на будинку розмістять табличку з інформацією про проєкт художника та інформацію про Олександра Цвасмана. Послухати музику джазового музиканта можна буде за допомогою QR-коду, який також буде розташований на табличці. Дар'я Пасічник, Владислав Кещук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.